дивіться, а якщо ось така схемка, то це яке речення? Правильно. В одному з навчальних закладів Запорізької області триває урок української мови. Можливість відвідувати школу в учнів з'явилася близько 3 тижнів тому, коли перейшли на змішане навчання. Директорка навчального закладу, ім'я якої ми не називаємо задля безпеки, пояснює, відтепер частина дітей приходить до школи, інша долучається до уроків онлайн. Два роки вже, як не був, не бігав тут, з друзями не гуляв. Так скучив. Вчителя все пояснюють добре, якось чутно, живу якось понятніше. Вероніка Ярова – дев'ятикласниця. Каже, понад 2 роки вчилася онлайн, тож охоче повернулася до стін рідної школи. В її класі близько 30 учнів, з них 12 навчаються очно. Це важко, тому що ти не завжди розумієш тему і так далі. Це уроки, які не можна там щось пощупати, коли у нас там хімія, це ми дивимося як відео з інтернету просто, а самі ми не можемо це зробити. Цікавіше, бо є спілкування живе, якого дуже не вистачало. Вчителька української мови та літератури Ірина Соколянська каже, перед тим, як розпочати змішане навчання, провели опитування серед батьків учнів. Надзвичайно був той щемливий такий момент, хвилюючий, коли проходили анкетування батьки, і ми чекали, які ж будуть результати, оскільки розуміємо, що кожен переживає небезпековий момент. Ми хотіли, щоб діти до нас прийшли в школу. І от ви зараз чуєте, бачите цей галас, ці очі дитячі. Багато хто з них прийшов до школи вперше, бо діти 3 роки були на дистанційному навчанні. За словами директорки навчального закладу, перш ніж розпочати змішане навчання, облаштували укриття. У кожному класу своє місце визначене. Є медичний куточок, є куточок для відпочинку, якщо затягується повітряна тривога. Для дітей облаштовані парти стоять, є туалетні кімнати. Загалом в школі 268 учнів. Навчатися очно виявили бажання 150. Ми розділили таким чином, щоб нам було зручно і підвозити дітей, і одночасно спускати укриття, щоб могли тут продовжувати навчання. Ну, одночасно на 65-67 учнів навчаються. Перший тиждень навчаються одні класи, це може другий тиждень навчаємося, цей тиждень навчаються інші класи. На ремонт укриття в закладі виділили понад 4 мільйони гривень з державного та міського бюджетів. На сьогодні упорядження внутрішніх приміщень, була виконана підлога, були влаштовані санвузли шляхом перепланування, були виконані інженерні мережі, водопостачання, водовідведення, електрика, вентиляція, пожежна сигналізація. І ці роботи і сам проект був виконаний безпосередньо на підставі відповідних рекомендаційних листів. Нині в Запорізькій області за змішаною формою навчання працюють 25 шкіл, розповіла директорка обласного департаменту освіти та науки Людмила Бухаріна. В обласному центрі поки школи залишаються на онлайн-навчанні, сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.